Маленька Марічка разом із мамою, ще трьома братами та сестрами приїхали в Шепетівку на гостину до родичів. Помешкання рідних розташовувалось на околиці міста, за кілька кроків від лісу. Чудова погода та природа посприяли тому, що дітей залишили на подвір'ї. Та несподівано усіх на ноги підняла жахлива новина. Двохрічна Марічка зникла. Старшим сином гралась. Потім я зайшов в хату, питаємося, де Марійка, каже, немає. Ми її почали шукати. 2 години самі. Шукали, навіть може й менше, як дві. Вона коло 4 її не стала. Самостійні пошуки результатів не дали, тож родина нарешті звернулася за допомогою до міліції. До пошукової операції долучилися чи не усі силові структури Шепетівки. Загалом понад 2 сотні людей. Були задіяні весь особовий склад міськвідділу, також працівники Шептівського відділу МНС. Нам надавали допомогу військовослужбовці однієї частини, яка дислокується на території міста Шепетівка. Загалом на пошуки Марійки було задіяно близько 200 осіб. Задіяні технічні засоби, такі як тепловізори. Пошуки тривали всю ніч, але дівчинку ніяк не могли знайти. Тільки на світанку, вкотре прочісуючи лісовий масив, інспектор патрульно-постової служби Руслан Матвієць почув, як малеча тихенько кликала тата. Почув, як дитина гукає на допомогу, та саме сказала слово «папа». І я почав гукати також до неї, щоб вона не замовкала, спілкувалася, говорила, щоб я на цей звук, виходить, підбіг, закутав її і приніс до батьків. Ніч у лісі мала для Марічки наслідки. Дівчинка перелякана і хвора, діагностували лікарі. Дякувати Богу, що після такої пригоди нічної вона жива, здорова і неушкоджена. Разом з нею також до нас госпіталізовані 2 її братика і молодша сестричка. Дітки в задовільному стані, з ознаками вірусної інфекції. Інцидент із Марічкою не на жарт злякав мати дівчинки. Жінка переконує, що після пережитого дітей пильнуватиме краще. Я їм всім благодарна. Андрій Люховець, Шепетівський район, для інформаційного випуску.